У Сарнах директора державного підприємства підозрюють у крадіжці залізничних колій. Його разом з колегою затримали на гарячому під час вивозу чергової партії рейок. За версією слідства, підозрювані встигли викрасти 100 метрів залізничного полотна. Затримати зловмисників вдалося завдяки начальнику одного з підрозділів служби колій, коли він вирішив оглянути не лише діючі шляхи сполучення, а й ті, що проходять поруч та законсервовані. Про крадіжку чоловік сповістив правоохоронців, які й затримали зловмисників. Зараз працівники міліції підраховують збитки, та вже зараз можна говорити, що вони становлять понад 60 тисяч гривень, повідомили у секторі зв'язків з громадськістю у МВС України на Львівській залізниці.